Звичайно, людина може кинути гранату метрів на 30. Підготовлена максимум на 60. Але коли граната потужніша, то нам потрібно її кинути метрів на 200, для цього потрібен гранатомет. Вистріл! Далеко полетіло. Це програма «Зброя», я Василь Вороновський. І сьогодні ми говоримо про гранатомет. Сьогодні в програмі ГП-25. Малюк, над яким не варто жартувати. Новий український гранатомет ОАХ-40. Чим він кращий за АГС-17? РПГ-7. Півстоліття на службі війська. Та муха, яка дуже голосно зищить. Ну і багато красивих вибухів. Це програма «Зброя». На озброєнні наших військових найрізноманітніші гранатомети. Це і прості підствольні ГП-25, які доповнюють стрілецьку зброю, і одноразові та багаторазові гранатомети-винищувачі танків, і станкові гранатомети, здатні однією чергою направити на противника буревій вогню та осколків. І головне, в нас є спеціалісти, які здатні вправлятися з усією цією зброєю, навчати цьому інших та розповісти про цей арсенал нам. Віктор служить Україні уже 17 років. Брав участь у бойових діях, зараз навчає бійців Збройних сил України, загальній військовій підготовці. Універсальний інструктор, працює з усією зброєю та технікою, що є на озброєнні. Віктор, маємо декілька варіантів гранатомету. Чому вони такі різні і для яких функцій, саме, для яких їхні задачі? Общая функція гранатомета підствольного ГП-25 – це нанесення ущерба піхоті. Який принцип його роботи? Принцип роботи тот же самый, как и автомат. То есть есть капсуль, боек, гранаты. Есть трех видов мы используем. ВОГ-25, ВОГ-25П. Что такое ВОГ, аббревиатура? Выстрел осколочно-гранатометный. 25 до ГП-25, соответственно. А каких они бывают видов? Мы используем три вида основных, даже два. Это первый ВОГ-25, это тот, что у нас есть. ВОГ-25П, это тот, как его называют, подкидыш. То есть он имеет свойство при ударе о землю, он подлетает на метр, 1-1.30 метра от земли и разрывается. А для чего потребна такая функция? Ну, если пехота услышала, что по ним стреляют, залегла, то граната при разрыве на расстоянии от земли наносит ущерб даже солдату, который лежит на земле, плотненько прижавшись к ней. Какой третий вариант? Третий граната называется гвоздь. Оно использует внутри вещество CS. Газ, который раздражающего действия. А для чего такая взяли потребна? Для того, чтобы вывести пехоту из... То она не травмует, она только... Не-не-не. То есть это будет произвольные сопли, слюни, глаза, то есть нанесение... Их можно використовувати, мабуть, и в таких полицейских миссиях, да, для, да, розгляду, да, демонстрантов. В здании полицейских миссий. Він может працювати окремо від автомата? Тільки на автомате? Да, там стоит специальный предохранитель, пока не установится он на автомат, выстрела не произойдет. А как відбувається заряжание, подача самой гранаты? Граната оставляется в ствол, и до щелчка досылается туда пальцем. Если необходимо извлечь гранату, то есть специальный извлекатель, который... То есть... дуже простий механизм, ничего особливого такого так, там не боюк. Прицельное приспособление рассчитано для стрельбы как по открытым мишеням, то есть на открытой местности, которая находится, так и навесной траектории по мишеням, либо по... врагу, на который находится, можно стрелять, тобто, до 400 метров, 400 как метров. На стильной, так и на весной траектории. Это уже как миномет. Давайте тоді спробую, я зрозумів. Давайте. Відчувається трошки віддача, але, в принципі, дуже просто. ГП-25 – однозарядний гранатомет. Вага без гранати – 1 кілограм та 500 грамів. Довжина – 323 міліметри, калібр – 40 міліметрів. Може робити до 6 пострілів на хвилину. Прицільна дальність – 400 метрів. Базовий постріл до гранатомету – ВОГ-25. Вага гранати – 250 грамів, довжина – 103 міліметри. Радіус ураження осколками – до 10 метрів. Є ще дві модифікації пострілу. ВОГ-25П – підстрибуюча осколкова граната. Влучаючи в перешкоду, підскакує та вибухає у повітрі. Та граната із газовим зарядом. Утворює хмару газу обсягом 200 кубічних метрів.
Гранатомет підствольний або ГП-25 – убивчий додаток до автомату Калашнікова. Прийнятий на озброєння ще радянської армії майже 40 років тому. Гранатомет кріпиться до АК-74 та АКМ. Боєць із ГП-25 отримує можливість стріляти 40-мм гранатами прямою чи напівпрямою наводкою. ГП-25 може винищувати живу силу противника та ушкоджувати неброньовану техніку на відстані до 400 метрів. Граната вилітає з нього зі швидкістю 76 метрів на секунду. Що маємо далі? РПГ-26. Просто в народі називається муха, ну муха була в ранні варіанти РПГ-18. Після для увеличення бронепробиваємості создали конструктори РПГ-22. И после чего, опять же, для уменьшения дальности стрельбы, скорости гранаты и бронепробиваемости. А чего назвали муха? Вот это такая цікава назва, чому саме муха? Маленькая, легкая, выстрел, поражение. Кто використовує их в армии? Для кого вони? Для кого? Підрозділу там? Видается кожному військовослужбовцю. То есть у кожного військовослужбовця, помимо особистої зброї, автомат, пулемет, должна быть... Дальність польоту яка? До 250 метров. РПГ-26. Це точно зброя? Бронепробиваемость до 400 40 мм. Це точна зброя? Ну, можна, в хороших руках. Так, в хороших руках. Для чого вона призначається? РПГ-26 призначена тільки для пораження бронірованих цілей противника. Тобто для живої сили воно... Ну, розкажіть наносить... трошки, як воно працює, чому тут плюс-мінус, що це таке? Оцей. Для прицілювання є мушка і планка. Для того, щоб підняти планку, извлекається предохранительна чека, піднімається планка. На планці у нас є плюс-мінус, мінус плюс 15. Це використовується при стрільбі від мінус 15 до плюс 15. Все, що менше або більше, переключається на необхідність. А яка різниця? Зима чи холод? Влияє на балістику гранати. Да. Тобто це одноразова? Одноразова граната, вона взагалі не гранатомет, вона більше названня, у неї це взагалі кумулятивна граната. Пробуємо, тестуємо? Так. Розкажіть мені, як користуватися? Користуватися дуже просто. Піднімається прицільна планка, извлекається предохранительна чека, піднімається до гранатомета, готов к использованию. І прицілюємося куди? Прицілюємося. Эту, в это отверстие надо совместить прицельную планку. Тут какой у нас метраж? Це 250 метров. Да. И, спуск, и нажимается на спуск. Ну так, відчутно трошки по вухам. РПГ-26 з'явився у радянській армії 1985 року. Це реактивна протитанкова граната калібру 72,2 мм. Довжина 770 мм. Вага 2 кілограми 900 грамів. РПГ-26 існує лише для того, щоб зробити свій єдиний постріл. Гранатомет не можна перезарядити. Утім, його можна перевести із бойового положення знову в похідне, на відміну від попередніх подібних моделей. Всередині корпуса зі склопластику – реактивна протитанкова граната. Принцип дії такого заряду легше пояснити на прикладі пострілу до РПГ-7, де гранати тримають окремо від гранатомету. Далі, йдемо до великих калібрів, розказуйте. РПГ-7. В 63-му году поступив на вооружение в Збройні сили. Я бачу вже оптичний приціл. Да. Це вже більш. Тобто, можливо, стрільба і відкритим прицілом, тобто є прицільна планка, прицільна мушка. Також використовується оптичний приціл для увеличення вероятності попадання, для простоти використання. Дальність польоту якої гранати? В зависимости от вида боеприпаса. Гранатомет используется... А какие бывают они? Основной вид боеприпасов – это граната ВС. То есть все гранаты практически, то, что у нас существует, они для уничтожения бронированных целей. Кроме гранаты ОГ, осколочная граната. Для пехоты они не используются. Да, ну, оно мало наносит вреда, так что нет смысла стрелять по пехоте кумулятивными боеприпасами. Але він вже неодноразовий, тобто як він працює? Розкажіть, ну, більше. Взводим ударний механізм, після чого нажимаю на спусковий, він б'є по байку, байок б'є по капсулі, яка знаходиться на гранаті. Оце він? Так. Да. І відбувається вистріл. Це, я так розумію, заряд ззаді. Так, да, це пороховий заряд.
Він, він окремо йде, він накручується? Да, він віддільно присоединяется, потом прикручивается. В нем же находятся сразу стабилизаторы, которые стабилизуют гранату в полете, плюс работа двигателя, который ее толкает вперед. Тестуем? Тестуем. Показывайте, я. То есть граната вставляется в ствол. Это делает вообще-то помощник гранатометчика. Вставляется в ствол, вот этот болтик соединяется с выступом, догоняется до конца. Звонит. Має відбутися якийсь щелчок чи нічого? Ні, просто, він должен войти в паз. Угу. После чого взводиться ударно-спусковое бойове положение і нажимається на спусковий гачок, прицелюваясь через оптичний прицел. Давайте попробуємо. А вам рекомендую дійти. О, це доволі таки суттєво. Да. Ручний протитанковий гранатомет РПГ-7. Вага 6,3 кілограми, довжина 950 мм. Стріляє надкаліберною протитанковою гранатою кумулятивної дії, калібр 40 мм. Прицільна дальність до 550 метрів. Із РПГ-7 можна застосовувати ще кілька видів боєприпасів. Із різною бронебійністю, можливістю долати динамічний захист та навіть боротися з піхотою противника. Адже постріл може мати і фугасно-запалювально-сколкову дію. Конструкція гранатомету дозволяє йому максимально ефективно використовувати енергію пострілу. РПГ-7 має розширення всередині ствола – зарядну комору. Завдяки їй енергія метального заряду не розпорошується, а спрямовується на гранату. А розтрук у казенній частині забезпечує безвідкатність гранатомету. Уже в польоті розкриваються лопаті гранати. Вони обертаються, не даючи гранаті відхилитися від траєкторії. Відтак спрацьовує двигун гранати, і її швидкість зростає до 300 метрів на секунду. Це шалено потужна зброя. Дивіться самі. Стіна складена із ящиків із піском, але вона не перешкода для гранати. Реактивний протитанковий гранатомет в руках бійця – зброя небезпечна і для противника, що стоїть перед ним, і для того, хто спробує підібратися до нього ззаду. Наш старий знайомий Володя вирішив зблизька роздивитися, як відбувається постріл із РПГ-7. Від побаченого наш манекен буквально втратив голову і тулуб. Не будьте як цей манекен. Завжди дотримуйтеся техніки безпеки і ніколи не зазирайте до розтрубу гранатомету під час пострілу. Ходімо далі. Що саме за модель? Саме страшне, що може бути для піхоти противника. Гранатомет, автоматический гранатомет с танковый АГС-17, 30-мм. Скорострельность его может достигать до 400 выстрелов в минуту. Радиус поражения гранаты сплошного 7 метров. То есть... А какие у него боекомплект, сколько там идет? Боекомплект идет к АГС-у 3 короба, в котором находится по 29 штук в каждом. То есть 87. Прицел, оптика. Как можно с такого положения прицелиться в такую оптику? Как? Это очень неудобно, мне кажется. Да, сначала желательно прицеливаться, потому что в сидячем положении, так как необходимо вести стрельбу, прицеливаться уже сложно. А какого року он? 63-го года постановки на вооружение войска. О, это старенький он трошки. Да. Ну, для того, вы его знаете уже очень хорошо, я думаю, так. И для этого мы вам привезли новый украинский УАК-40. Я би хотів, щоб ви його протестували порівняно з цим. Прошу. Ну, яке порівняння? Що можете сказати з першого погляду на нього і... Спроби. Неплохой, все новое, неплохое. Но... Вот и разница между ним и как для вас? Больше удобства для прицеливания. Инкомфортный? Так. Аби більше дізнатися про український гранатомет УАК-40, ми вирушаємо у доволі несподіване місце – на верф, де окрім цивільних суден, непогано знається на бойових кораблях і зброї. Ми у кузні. У Ленінській кузні. Це суднобудівний завод неподалік центру Києва. Але те, що побачите тут, неабияк вас здивує.
Головна стихія інженерів Ленінської кузні – вода. Тут будують бронекатери і бойові кораблі. Та віднедавна місцеві інженери взялися за оборону не тільки води, але й суші. На Ленінській кузні створені два гранатомети. По-перше, тут удосконалили нашого старого знайомого ГП-25. По-друге, тут створений перший український автоматичний гранатомет. Розповість про інженерні знахідки майстрів Ленінської кузні Олег Слінько, керівник проєкту УАК-40, людина, яка створює досконалу зброю, але при цьому не дуже полюбляє із неї стріляти. Олег, які переваги має ваш гранатомет та як ви їх досягли? Наш гранатомет – це УАК-40, 40-мм гранатомет стандарту НАТО. Призначення – це гранатомет, який працює проти піхоти, живої сили противника, автомобілів, машин, легкоброньованої техніки. Перевага цього гранатомета саме в тому, що всі ці технічні характеристики, вони вкладені в таку досить набагато меншу вагу, ніж його зарубіжні аналоги. Для прикладу, можемо порівняти американський гранатомет МК-19. Його загальна вага разом з триногою і з системою забезпечення складає 64 кілограми. Вага нашого гранатомета з триногою і з такою ж системою складає 32 кілограми. Тобто, можете уявити, в два рази. Понижений імпульс віддачі. Це дуже суттєво для бою. Точність стрільби забезпечується особливими тут напрацюваннями, особливими такими ноу-хау. Це мається на увазі. Дульний тормоз своє відпрацьовує от, даний елемент. Компенсатор, так? Так, компенсатор, дульний тормоз, пламегасники, по-різному називають. Плюс до того, що цікава річ тут в стволі. Ствол зроблений в три види нарізки. В першій частині ствола 300 мм він йде в наріз 12, перехідна частина 18 і остаток – це 24 нарізи. Це, ну, ми перевіряли, це дає досить, збільшує точність стрільби. Плюс багато інших речей, там примінення таких матеріалів сучасних, як титан. Олег, гранатомет від початку до кінця розроблений та виготовлений саме на вашому заводі? Він розроблений тут. Чи якісь? Ні, він розроблений тут. В Україні це перша наша взагалі українська розробка в стандарті НАТО. Ну, я також бачу пістольний гранатомет ГП-25. Ви також розробляєте їх, виготовляєте? Так, це в чому було... різниця між радянським і... Ну, це нашим? В даному випадку це пістольний гранатомет ГП-25У. Щось таке? Україна? Україна, так. От вага, мені цікаво, вона така ж аналогічна стандартному радянському? Чи... Ні, і зовсім не аналогічно. Це трошки відрізняється. Різниця у нас 200 грам. 200 грам – це досягнення наших конструкторів, плюс, знову ж таки, технології і так далі. Зручніший. Він набагато зручніший у застосуванні, ніж попередній ГП-25 радянського виробництва або російського виробництва. І це вже відмітили фахівці. Це повністю українська, мобільна та ефективна зброя. Із високою швидкістю стрільби та великою дальністю пострілу. Гранатомет зі станком важить близько 30 кілограмів, тож бійці можуть швидко змінювати позицію для ведення вогню. Це зброя створена за натівськими стандартами. Це добре для майбутньої співпраці нашої армії із західними партнерами. Але це означає, що і набої для гранатомету потрібні відповідного зразка. Це іще одна проблема, яку вирішують на Ленінській кузні. Олег, я так розумію, це цех по виготовленню складових до боєприпасів. Так, саме так. Це цех. Які саме бувають боєприпаси для УАГ-40? Значить, для УАГ-40 є три види боєприпасів. Учбова граната, от те, що ви тримаєте в руках, або її називаєте ще інертна. І далі два види бойових. Це фугасна, фугасно-осколкової дії. Це і плюс кумулятивна, кумулятивно-осколкової дії. За формою вони всі от саме такі, яку ви тримаєте зараз в руках. Вони всі однакові. Для наших військових наявність гранатомета це ще нічого не значить. До нього, як я вже казав, потрібний боєприпас. І ми його зробили. Близько 2 років ми його розробляли. От, і зараз уже ми споряджаємо своїми
боєприпасами. Ми вже їх маємо. Це саме важливе досягнення, яке я вважаю, що ми зробили. Нам вдалося це зробити. Розкажіть, я розумію, це якраз спорядження. Так. Це спорядження. Тут ви слушно сказали з самого початку, що наші гранати, що тут тільки робляться складові частини. Виробляється чисто механічна гільза. От, дуже складна річ – ланка, яка з'єднує ці гранати. Який має вигляд саме бойова граната вже готова? Дивіться, ось це і є бойова граната, зовнішня її частина. Вона складається з обтікателя і сам корпус гранати, стаканчик. Це, до речі, сама складна річ у гранаті – запобіжно-виконавчий механізм. Це якийсь прямо швейцарський механізм, я бачу. Так, там він схожий на швейцарські часи. Суть цього механізму в тому, що він забезпечує нерозрив гранати при польоті і вистрілі на відстані 18 метрів від ствола, але після 18 метрів він спрацьовує. При стиканні гранати з любою перепоною вона розривається. Розрив досить сильний. Розліт осколків в межах 12-14 метрів. Це таке суттєве враження. Це набагато вище, ніж граната ВОГ 17 російського виробництва. А що стосується кумулятивної гранати, вона зовнішня така ж сама, але вона забезпечує пропалення броньованої сталі 80 міліметрів. Тобто це для враження живої сили противника? Так, а то для враження легкої броньованої техніки. Танк, звичайно, вона не підійде, не підпалить, але БТР шкоди завдасть. УАГ-40 – автоматичний гранатомет калібру 40 міліметрів. Подача гранат – стрічкова. Робить до 400 пострілів на хвилину. Дальність пострілу – до 2200 метрів. Вага гранатомету без станка – 17 кілограмів. Вага станка – 14 кілограмів. Довжина гранатомету – 960 міліметрів. Зараз ми подивимося, що всі ці цифри означають на практиці. Для того, щоб перевірити ефективність гранатометів, ми підготували умовну групу противника. Та побачимо, які пошкодження вони отримали. Наш загін приречених манекенів готовий відчути на собі всю міць УАГ-40. Бідолахи, вони нахабно вирішили, що зможуть обійтися без жодного захисту. Усього кілька пострілів з УАГ-40 звичайними осколково-фугасними гранатами, і на мішенях не лишилося жодного живого місця. Колись охайні зі спортивними статурами, тепер вони перетворилися на брухт. Можна заперечити, що жертвами гранатомету стали усього лише шматки пластику, і це не найскладніше завдання для такого грізного звіра, як УАГ-40. Та подивіться, що гранатомет зробив із нашою технікою, яка спеціально зроблена для того, аби працювати в екстремальних умовах. Ми ледь не втратили камеру, а разом із нею і цінні кадри. Нам просто пощастило, та ми ще не закінчили. Подивимося, що наш гранатомет зробить зі сталевою плитою. Ми взяли кумулятивну гранату. УАГ-40, на відміну від радянського АГС-17, може стріляти і такими набоями. І сталева плита завтовшки в сантиметр пробита наскрізь. Це означає, що противник не врятувався, навіть якби був захищений бронею БТРу. Що ж, настав час підсумків. Ми розглянули 5 зразків гранатометів. ГП-25 – цінний помічник кожному бійцю, якого не варто недооцінювати. Навіть ховаючись за стіною, противник може отримати смертельний подарунок. Завдяки нашим конструкторам цей малюк схуд на 200 грамів. Повірте, це немало. В сучасних умовах ведення бою, коли йде боротьба за кожний грам. Це в буквальному сенсі вагома перевага. Від РПГ-7 чи одноразового РПГ-26 не врятує навіть бетонна стіна. І не доведеться стріляти навісом. Кумулятивний боєприпас проб'є її наскрізь. РПГ-26 – відмінна диверсійна зброя. Спецгрупа, відпрацювавши в тилу ворога, може швидше повернутися на позиції, не тягнучи за собою відпрацьовані кілограми. РПГ-7 – це легенда. Доводиться визнати, що в Радянському Союзі вміли робити зброю. Універсальність цього гранатомету, простого за своєю конструкцією, вражає. Лише один гранатометник зі стандартним запасом боєприпасів може знищити танковий взвод, кардинально змінивши ситуацію в бою на свою користь.
Подумайте про співвідношення вартості танку та одного пострілу з РПГ-7. Це ж як миша до слона. РПГ-7 використовується в сотні країн світу. Його можна застосувати проти будь-яких цілей, усіх видів броньованої техніки, проти залізобетонних укріплень, навіть проти авіації. Існують десятки прикладів, коли цим гранатометом збивали повітряну техніку. Цей гранатомет досі не потребує заміни. Він ще тривалий час залишиться на озброєнні, була б достатня кількість боєприпасів. АГС-17 – це радянський автоматичний гранатомет, який як морально, так і технічно застарів. І в нас уже є добра заміна – УАГ-40. Він стріляє двома видами боєприпасів, що дає змогу працювати як по живій силі противника, так і по броньованій техніці. Граната, випущена з УАГ-40, може летіти на 500 метрів далі та, до речі, зроблена згідно з натівськими вимогами, що дасть змогу нашій армії швидше перейти на світові стандарти. Як ми побачили, гранатомети – це дуже універсальна зброя. Її можна використовувати як проти живої сили, так і проти броньованої техніки. Стріляти не так і складно, але майстерність виточується практикою. Навчайтесь з програмою «Зброя». Побачимось!